24 серпня – 31 рік поспіль. Саме в цей день Україна відзначає День Незалежності. Це знакове свято, яке українці вважають днем утворення української держави, власне, у сучасному вигляді. Саме цього дня, 1991 року, Верховна Рада УРСР ухвалила постанову та акт проголошення Незалежності України. Ну і, до речі, рішення про проголошення незалежності не було простою забаганкою політиків. Його ухвалювали за допомогою всенародного референдуму, на який тоді винесли лише одне питання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? І понад 90% тоді українців во всіх областях України сказали так, висловили схвальну думку. До речі, чернетку акту про проголошення незалежності України Левко Лук'яненко і Леонтій Сандуляк написали у шкільному зошиті за півтори години вранці 23 серпня. Ну і відповідно щодо глибини історії, детальніше про те, як Україна отримувала свою незалежність, будемо спілкуватися з нашою гостею. Ірина Фаріон, мовознавиця, політична і громадська діячка. Пані Ірина, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава! Пані Ірино, ну і, власне, 31 рік незалежності, так? Незалежності України – це знакова дата, і сьогодні ми продовжуємо виборювати свою незалежність крізь війну, крізь втрати, крізь героїзм українського народу. За 31 рік ми пережили чимало історичних моментів. Давайте, можливо, зробимо невеличкий екскурс для наших глядачів, аби кожен з нас розумів, наскільки історично важливими були ці 31 рік для нас, як для народу, як для держави. Дякую. Передусім наше суспільство має усвідомлювати, що історія – це те, що завжди. Одна із базових хиб нашої гуманітарної політики полягала в тому, що історії ми надавали дуже обмежену роль. І, зокрема, історії в контексті трактування націоцентричної ідеї. Бо те, що відбулося 91-го року, це був наслідок тривалої боротьби українців за утвердження своєї держави упродовж усього 20-го століття. І часом побутувала така думка, що, мовляв, ця незалежність здалася нам безкровно. А насправді за ту незалежність ми заплатили колосальну кров, поза як впала Українська Народна Республіка у 1921 році. І як ми розуміємо, що Путін несамовито змагається до особливої для нього сакральної дати кінця грудня 1922 року, коли було створено цю імперію зла Совєтський Союз. Але українці не скорилися. Українці не скорилися, і після того, коли УНР впала, 17-21 рік, було створено унікальну організацію. Я вважаю, що сьогоднішня сила Збройних сил України, власне, своїм корінням сягає цієї організації. Було створено українську військову організацію у Львові в 20-му році, а потім з цієї УВО виросла унікальна знакова організація, яка наганяє найпанічніший страх на Путіна сьогодні. Це організація українських націоналістів. Бо два основних гасла Путіна у нашій національно-визвольній війні, а саме цю війну ми маємо так трактувати, національно-визвольна війна, це денацифікація і демілітаризація. А що передбачала УВО? УВО передбачала максимальне озброєння українців, не зважаючи на те, що ми зазнали ситуативної поразки в 21-му році на Великій Україні. Про що це свідчить? Про колосальну, незнищенну силу українського духу. Про те, що українець незалежно від зовнішніх і надскладних внутрішніх обставин ніколи не складе зброї. Тобто волелюбність – це базова і засаднича українська ознака, це наша духова вертикаль. Очевидно, з тим найбільшою мірою не може змиритися це государство, яке ми виростили. Ми виростили цією частиною українського суспільства, яке зраджувало, яке угодовствувало, яке толерувало, яке лягало під Москву. І сьогодні нам дуже важливо згадати цю людину, зрадника, яка насправді подарувала Петру І назву нашої держави. Коли ми кажемо, що у 1721 році Петро І вкрав назву Русь у грецькому варіанті Росія,
то це зробив не сам Петро І. Зробив він це з подачі відомого ректора Києво-Могилянської академії Феофана Прокоповича. І ось цей сплав внутрішньої української батарейки з плюсом і мінусом давав колосальний струм, який виявлявся в протистоянні волелюбного українця і внутрішній проблемі, це у нас завжди було, і, звичайно, зовнішньому натискові. Звісно, що з цієї організації українських націоналістів саме на Волині, на святих етнічних землях волинських постала українська повстанська армія. Зверніть увагу, якщо перша фундаментальна мілітаризація України в 20 столітті – це були українські січові стрільці, які виникли на Західній Україні, так, то діти січових стрільців пішли вже воювати на Волині в українську повстанську армію, яка захопила потім усі терени України. А сьогодні у Збройних силах України воюють внуки української повстанської армії. Ось вона, ця тяглість українських поколінь, незнищенність збройно стояти на захисті своєї держави. Це те, що найбільше лякає Путіна. Тому він викидує ось це для нього надважливе гасло демілітаризації. У що це врешті-решт перетворюється? Це перетворюється те, що наші Збройні сили України демілітаризують Москву. Тепер нам треба здійснити ще одне гасло, яке нам нагадав Путін – денацифікація. Що таке денацифікація? В основі поняття денацифікація лежить путінський нацизм з його різновидом рашизмом. Тобто основне завдання усього українського суспільства на цю дату 31-річчя незалежності нашої, відновленої незалежності нашої держави, полягає максимально денацифікувати Москву і максимально онаціоналістичнити Україну. Це і буде остаточна і незворотна перемога України, до якої, звісно, нам ще треба системно йти і розуміти, що війна – це не спринтерський біг. Війна – це стаєрський біг, тому що війна передусім змінює свідомість. А свідомість людей – це та субстанція, яка піддається найтривалішому часу змін. Пані Ірино, дякую. Ще одне питання. Хочу повернутися до деяких історичних подій, які рівно перегукуються із сьогоденням. Отож, 21 січня 90-го року до 71-ї річниці злуки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки мільйони людей тоді взялись за руки, з'єднали Івано-Франківськ, Львів, Рівне і Київ. І довжина цього живого ланцюга перевищила 770 кілометрів. Участь в цій українській хвилі, так її називали, взяли люди з усіх регіонів України, зокрема із Харкова, із Донецька також. В мене питання стосовно, як на вашу думку, в який момент за 31 рік незалежності ми звернули не туди? Адже 21 січня Україна тоді була об'єднана від Сходу до Заходу. Прийшов якийсь певний момент, коли знову ж таки українці почали ділитися. Ти зі Сходу, а я з Заходу. Ви говорите так, а ви говорите так. Де ми звернули не туди? Які реформи потрібно було впроваджувати, щоб Україна була справді єдиною? На це питання відповісти складно, тому що первісно ми до влади обрали представника комуністичної номенклатури Кравчука. Тобто відразу ж це було зроблено так, що з позиції сьогоднішнього дня це видається хибою. Але з позиції тодішнього часу українське суспільство не мислило категоріями націй-центричними. Воно абсолютно своїм корінням сягало цієї радянської епохи. І я пояснюю чому. Тому що суспільство наше було постгеноцидне. Українці пережили найкривавішу трагедію винищення основи основ нашого святого селянства голодомором. В інший спосіб українців, як через голодомор, впокорити було неможливо. Це перше. Друге, в українців відрубали голову, тобто національний мозок, знищували через репресії, через терор українську інтелігенцію. Тобто було здійснено тих два чинники, які колосально вплинули на загальну суспільну свідомість. І тодішня загальносуспільна свідомість прогресивна була в абсолютній меншості.
Тому більшість, звісно, що обрала Кравчука. Коли ми на виборах отримали варіант Чорновола, то суспільство за Чорновола також не проголосувало. Різниця там, здається, була понад 60% і понад 20%, чи понад 30%, вибачте, я не пам'ятаю тих нюансів. Це свідчить про те, що суспільство не демонструвало готовності іти відкритим націєцентричним шляхом, як це, до прикладу, зробили поляки, наші найближчі сусіди, які зараз для нас найнадійніші партнери, бо вони розуміють, якщо ми не зупинимо ворога під Харковом, то він буде під Краковом, як слушно висловився один із його посадовців. Але поляки мають іншу історію. Поляки не зазнали таких докорінних чисток, етнічних чисток своїх територій. А у нас реально сталися етнічні чистки, і у нас, увага, відбулася зміна населення, зокрема на сході і на півдні України, де українці були винищені Голодомору, вистріляні, вивезені до цієї країни дикуна, а натомість були завезені чужинці. І в результаті ми отримали дві області, зокрема Луганську і Донецьку, де українців було 56 і 58%. Це найменша кількість українців. Була ще і є ще Одещина, де 62% українців. Чому там така мала присутність українців? Хоч, якщо розглядати це в контексті інших держав, то не така і вже мала. Це пов'язано, власне, зі зміною етнічної структури. І ця зміна етнічної структури давала голоси за абсолютно московські сили. Тому у наш парламент заводили Медведчука, заводили Киву, заводили Бойків, я впевнена, що це не є його прізвище якесь прибране. Заводили там, ну, чесно кажу, Мураєвих і всяких таких інших. Себто це навіть не питання до українців. Це питання до тих, які прийшли на нашу землю як окупанти, але потім назвали себе політичними українцями. Тому мені здається, що зараз, в час цієї національної війни, максимально слід переосмислити ці процеси зміни етноструктури і не виставляти вимог, зокрема, до українців Південної і Східної України, тому що вони реально там опинилися у страшній меншості. А замість них голосувала оця дика більшість, яка була послідовно створювана від 30-х років 20-го століття. Вони народили своїх дітей. Ці діти також народили потвор, ті потвори заводили в парламент, наприклад, Балицького. Того Балицького, який зараз є гауляйтером в Запоріжжі. Але я з тим Балицьким сиділа в парламенті 2012 року, усвідомлюючи, що в парламенті сидить нащадок організатора Голодомору. Тепер запитуємо, чому Запоріжжя обирало Балицького? Та тому, що Запоріжжя було знищено під корінь, коли? Ще у 1775 році, коли Єкатерина II заборонила саме поняття «Запорожець», коли ці землі були роздані чужинцям, сербам, німцям і своїм коханцям-московитам. Звідтам вибір, розумієте? Звідтам обирають, наприклад, Зубчевського комуніста, який говорить на комітеті з питань мови, з питань освіти московською мовою, і я вперше в історії парламенту закриваю йому писка і подаю до суду, і цей суд виграю тільки тому, що був Майдан. Тому, власне, в такому контексті ми маємо це усвідомлювати і розуміти. Те саме вибір Маріуполя. Маріуполь понад 90% на останніх виборах абсолютно голосував за промосковські сили. Отже, звідки взялося там таке населення? Де поділися етнічні українці? Тому що наша з вами свята українська земля демонструє поняття мононації, ми моноетнічна нація. У нас абсолютна більшість українців, незважаючи на те, що ми пережили такі етнічні чистки і етнічні стреси. Відповідно до правопису 2001 року, українців в Україні 77,8%, якщо я не помилилася. Тобто це монобільшість. Чому не робили перепису за 10 років? Бо якби зробили перепис за 10 років у 2011 році, ми би побачили ще більшу кількість українців. Бо теперішня соціологія свідчить, що у нас 92% українців. Думаю, тепер ще більше. Від нас ці відсотки приховували, тому що ніколи ми не мали насправді при владі абсолютної більшості українців.
Знову ж таки, через те, що був геноцид і були етнічні чистки. Такі самі страшні чистки, як і на Кримському півострові, який, знову ж таки, хто анексував і хто приєднав до Росії. Та сама потвора, убивця свого чоловіка, убивця українського гетьманату, убивця Запорізької Січі Катерина ІІ. І подумайте, досі в Одесі стоїть їй пам'ятник, та ще й захищений мішками. От цікаво, які ще пам'ятники захищені там мішками, як не цієї, не хочу вживати лайливої лексики у такий святий день. Це свідчить про те, що суспільство і досі ментально не звільнилося від тих окупаційних лишаїв, які є ще на тілі нашої країни, зокрема на півдні, який через зруйнування Січі, південь і схід, а це козацькі землі, постраждав найбільше. Тому південь і схід згодом давав у парламент московські сили. Не про московські сили. Це неправильний префікс. Неправильно казати про українські. Ви можете сподівати, що в Америці хтось каже про американські виборець. Так, вони не скажуть, бо вони не є постгеноцидні. Це найпотужніша держава в світі, тому що вона базується на патріотизмі, на націоцентризмі. Це, власне, те, до чого треба змагати українцям і відновлювати оцю свою етносилу. Ірино, пані Ірино, маю до вас наступне запитання. В одній своїх відповідей ви зазначили про те, що все ж таки Україна має, крім того, що демілітаризувати Російську Федерацію, вона має її ще й денацифікувати. І от питання полягає в наступному. Яким чином ми маємо денацифікувати Росію, враховуючи те, що в нас є люди, яких не переконали ракети перестати спілкуватись російською мовою, де в нас все ж таки залишаються політики російських сил, відповідно, так, і представники ОПЗЖ так само. Вони хоч зараз там і не беруть якусь активну участь у Верховній Раді, так, але тим не менше вони продовжують давати інтерв'ю, вони продовжують розповідати і впроваджувати надалі свої наративи в різних інтерв'ю, і це видно в YouTube-проектах, і ці YouTube-проекти, на превеликий жаль, так само збирають перегляди. От яким чином має відбутися ця денацифікація, це перше, і навздогін перемога у цій війні? Чи може стати військова перемога перемогою відразу ж проти ідеології Путіна, проти ідеології того, що України не має бути як держави? Дякую вам за такі слушні запитання. Одна із засадничих помилок кожної людини полягає в тому, що вона сподівається на наш вплив якийсь на Москву. Насправді усе має бути звернено до самого себе. Денацифікація Москви відбудеться тоді, коли відбудеться бандеризація України. Тобто, що активніше українське суспільство ставатиме національно свідомим, скажімо так, а відтак націоналістичним, то швидше впаде Москва. Бо ми поки що перебуваємо з ними у становищі сполучних посудин. Московська імперськість максимально залежить від української малоросійськості. Малоросійськості, я вживаю це слово у другому значенні, тобто малости українців. Первісно, це слово не мало негативного значення, бо Мала Русь – це, власне, центр України, так як Мала Польська чи Мала Британія, розумієте? Тобто, уповати на те, що відбудуться зміни якісь в Росії – нема що на це витрачати часу. Час треба витрачати на самих себе. Тобто, наскільки ми стаємо нацією абсолютно відірваною від руського міра. І тут ми переходимо до другого чинника, про який ви згадали, і дякую вам за це. Мова. Це основний і фундаментальний маркер залежності України від Москви. І присутність російської мови в Україні досі – це насправді перемога Росії над Україною. Перемога Росії над кожним, зокрема, окремо взятим українцем, який і досі ще не покинув цю основну мотивацію захисту Путіна рускоязичного населення. Якщо до тих людей не доходить промовистість нашої історії, то нагадаю їм і усій спільноті, яка нас слухає, з чого починалася Друга світова війна. Бо я вважаю, що Третя світова війна йде уже тривалий час, і просто політики світові бояться оцього поняття Третя світова війна, так як Путін боїться навіть назвати війною те, що він розв'язав, назвавши це військовою операцією, так як в Україні 8 років боялися те, що відбувається у нас з січня, наголошую,
наголошую, січня 2014 року назвати війною. Тому Гітлер анексував Австрію у 1938 році. Чому? Тому що Австрія німецькомовна. Наступний крок Гітлера полягав в чому? Наступний крок – це була анексія Судетів Чехії. Якщо я не помиляюся, то сьогодні, саме той день, коли в 1968 році танки заїхали до Чехословаччини. І великий чеський народ, який нас зараз так підтримує, а я зустрічаюся зі своїми побратимами, і вони кажуть, що найбільша кількість зброї, яку вони мають зараз на фронті, це чеська. І, власне, чехи сьогодні, 68-го року, зустрічали московські танки голіруч. Люди виходили на вулицю і кричали: «Ваня, іди звідси!» Це, власне, те, що робили українці в березні, коли танки заїздили в Херсон. Ось вам паралелі. Гітлер зайшов до Чехословаччини, і перше, що він анексував – Судети. Тому що в Судетах жило 3 мільйони так званих, увага, німецькомовних чехів. Тих німецькомовних чехів, які окупували Чехію, так як нас окупували кацапи, починаючи ще з 1621 року, коли чехи програли битву на Білій Горі. І тепер цей великий народ чеський, який народив геніального письменника Карла Чапика і Гашика, так, і цей чеський народ був під окупацією до 1918 року, поки, увага, це дуже важливо, поки чехи не обрали собі на президента Томаша Масарика, а українці не обрали собі людину такого рівня. Українці обрали собі Кравчука. Тому сьогодні війна в Україні, а не в Чехії. Тому сьогодні чехи допомагають нам, а українці чехам дякують. Ось вони ці історичні паралелі. Що чехи далі зробили після того, коли Гітлер програв війну? Програв Гітлер війну, але не програла ідеологія нацизму, яка має тепер відгалуження рашизму тоді. Тому для нас це не була перемога в 45-му році. Українська повстанська армія воювала до початку 60-х років. Що зробили чехи з тими так званими німецькомовними чехами? Вони їх завантажили у поїзди і відправили на їхню історичну батьківщину без жодних реферансів, без жодних ефемізмів. Що ми маємо зробити з тою частиною суспільства, яка і досі тягне до себе Путіна, щоб він їх захищав? Соціальний ліфт, уся освіта, винятково з дитячого садочка до вищої освіти, має бути винятково державною мовою. Якщо у нас є національні меншості, які не становлять для української державності жодної загрози, то ми маємо забезпечити їх право реалізації. Але такою меншістю не є московити, бо вони не є меншістю за суттю. Вони є окупантами. І мене надзвичайно хвилює те, що чинна влада, до якої я не маю жодної довіри, особливо якщо брати політичну силу «Слуги народу» і інші, які там сидять, для мене це знак рівності. Мене хвилює те, який закон про національні меншості вони напрацюють. Бо ми, коли були в парламенті, разом з Кошулинським цей закон напрацювали. Він в парламенті є. Цей закон гарантує абсолютне панування титульної нації і право національної меншості на свій розвиток мови, культури і так далі. Але москалі ніколи у нас не були меншістю. Вони завжди були окупантами. Тому необхідно вносити зміни в закон про освіту, де чітко має бути зазначено, що від початкової школи і до останнього класу школи освіта винятково державною мовою. Таким чином ми заблокуємо будь-яку можливість тут функціонувати в мові окупанта. Далі, категорично у вищій школі не може бути московської мови. Усі викладачі, які досі дозволяють собі читати там московською мовою, мають бути просто звільнені з роботи. І якщо це суспільство цього би домагалося і обирало би таку владу, яка би це зробила, це не дало би підстав Путіну іти сюди і захищати рускоязичне населення. Ось вам основні посили. Соціальний ліфт, мова і робота, і ніякого цяцькання. А що робити в побуті? А в побуті дуже просто. Sorry, I don't understand because my native and state language is Ukraine. Go out.
Ірино, ви все вірно кажете. Єдине, що хотіла б додати на додачу, що, можливо, окрім освіти, ще було б непогано повпливати на самих чиновників, зокрема, на деяких народних депутатів, які попри прийняті закони продовжують у Верховній Раді говорити на мові окупанта. А вони подають приклад усій країні. А це через те, що у нас ухвалили дуже нікчемний мовний закон в квітні 2019 року. Це ліберально-гібридний закон. Я це аналізувала постатейно замість національного закону. Раніше у нас був колоніальний мовний закон 1989 року. Наступний крок ліберально-гібридний. Тепер сподіваємося, що ми ухвалимо колись національний закон на зразок мовного закону Тубона у Франції, де складно собі уявити, що Макрон чи депутати у їхньому найвищому законодавчому органі спілкуються між собою мовою окупанта. Крім того, знаєте, що відповідно до цього закону штрафи були відтерміновані на 3 роки. То на що ви його ухвалювали, цей закон? Ви можете собі щось уявити, що вносять зміни в кримінальний кодекс і ухвалюють закон про покарання за вбивство? Так, закон ухвалюють, але карати за вбивство будуть аж за 3 роки. Ось таке вони і ухвалили в 19-му році, тому депутати себе пречудово почувають у Верховній Раді в межах цього неадекватного закону. Пані Ірино, я щиро вдячний вам за те, що ви доєднались. Було неймовірно приємно з вами поспілкуватися. Буду радий бачити вас в наших наступних етерах. Друзі, з нами була Ірина Фаріон, мовознавиця, політична і громадська діячка. Спілкувалися детальніше, через які тортури довелось пройти українцям і українському народу, аби, власне, мати свою українську незалежність і що необхідно робити надалі, аби продовжувати її виборювати.